Про українізацію всередині тебе. Всі проекти, які там були пов'язані з Росією, вони всі закриті. Один раз я спілкувався тільки з Регіною. Вибачте за слово, п***зм. Із кущів виїжджає БТР і дуло на нас. Я такий кажу, хлопці, свої. Коля, Серга, раді вітати вас. Дякую. В місті легенд, в місті герої Чернігові. Дякую. Розпочнемо з простого. 31 грудня люди будують якісь плани на цей рік. Що було в планах в тебе? Були загальні якісь думки, загальні, скажімо так, загальні проекти. Бо це творчі проекти, а творчі проекти дуже складно спланувати. Тому перебували у цих проєктах. Це був там спектакль «Вселенопленні», який ми взагалі планували прем'єрити 23 березня там, в великому залі з оркестром. Тож ми активно писали, активно працювали з цим. Це з тих планів, що накрилися чи перенеслися. І будував дім. І саме будівництво мало початися навесні, тож там у березні десь. Але не почалося. 24 лютого, день початку повномасштабного вторгнення, твої перші дії. Що ти почав робити найперше? По-перше, я виспався. Ось така відповідь. Справа в тому, що я їхав на концерт, мав бути концерт 24 лютого у Миколаєві, 25 в Одесі. І ми їхали до Одеси, але зламалася тачка. Ми повернулися до Києва, змінили тачку і поїхали знову. І приїхали до Одеси десь у 3 годині ночі. І вже, ну, типу, були дуже стомлені і розуміли, що краще залишимося в Одесі, і потім вже поїдемо вранці до Миколаєва. Лігли спати, і о 5 годині ранку мені почали дзвонити родичі, казати, що щось почалося. І я розумів, що я поспав тільки 2 години, і що зараз на цій втомі і при цьому стресі, який надбуває, ну, я нароблю різних дурниць. Тому я зрозумів, що потрібно доспати хоча б там 3-4 години. І після цього, коли прокинувся, і така, я б не сказав, що паніка трохи стихла, ні, вона просто стали підмішуватися раціональні якісь фактори в людях, і вже стало зрозуміло, що робити. Я зібрав речі, поїхав до батьків, вони живуть в Одесі, закупив продуктів, і приїхав і створив психбатальйон. Це група психологічної підтримки, де постійно на варті психологи. В нас на цей час близько 270 психологів і там 3000 постійних користувачів. І 26-го вранці я зрозумів, що, бо я там сам 2 дні працював як психолог, обзванював людей, обзвонював, розмовляв з ними, з кимось там по відео, з кимось по аудіо, з кимось. Це військові люди чи цивільні? Ні, звісно, ні, не військові. Це були цивільні громадяни, хоча зараз ми займаємося тим, щоб перекваліфікувати психбатальйон від загального такого об'єму до більш такому більш нішового і працювати тільки з сім'ями військових. Бо це дуже важлива проблема, це також частина ПТСРу, і ті люди, які будуть першими зіштовховуватися з ПТСРом, а він буде і буде колосальний, я маю на увазі, у військових, це саме їх сім'ї, їх потрібно до цього підготувати. Тож наш психбатальйон буде займатися саме цим. Це перше. І 26-го я зрозумів, що ну, типа, все працює, я зібрав дуже круту потужну команду, і мені не обов'язково самому дзвонювати людей. Я сказав, що все, я збираюся йти у ЗСУ. І пішов до ЗСУ. І з того дня служу. Перший поштовх був, що типа, ну, це несправедливо. Я був на стороні справедливості і тому пішов до ЗСУ. А вже потім більше-більше спілкуюся з хлопцями, з бойовими хлопцями. Хтось був у 2014 року на Майдані, там хлопці з групи Тору. І я розумів, що ця зміна, цей початок чогось великого, він пройшов повз мене. Я його тоді не відчув.
зі своєї парадигми. І потім вже підключилася і така внутрішня українізація, бо вона відбулася, і вона продовжує відбуватися і змінювати мене. І потім з'явився і патріотизм. Ну, приєдналися до чувства, до відчуття того, що зі мною зараз, з моєю країною, з моєю сім'єю відбувається щось несправедливе. Потім вже, вивчаючи і історію України, і, я ж кажу, спілкуючись з хлопцями, я відчув, що так багато всього я не помічав раніше, і що несправедливість по відношенню до мого народу, вона відбулася значно раніше. Настільки рано, настільки задовго до цих часів, що у цій несправедливості, проживаючи все своє життя, я її не відчував. Про українізацію всередині тебе. Найперший крок – це українська мова. Ти зараз намагаєшся говорити українською в побуті, по-перше, з людьми? Це не найперший крок, бо це вже щось вдогонку таке. Перший крок – це внутрішній вибір. Бо коли ти починаєш вивчати українську мову, то українізація вже пройшла в тебе. Особливо, коли це твій особистий вибір, а не так, тому що тобі там потрібно, бо твій бос наказав так там говорити з клієнтами. І ти починаєш говорити. Це не українізація. Тому спочатку з'явилося от це відчуття причепності, якщо це буде вмісне слово, причепності до чогось великого та родного. Рідного. Ось, напевно, з цього почалася українізація. Вона почалася з того моменту, як я відчув, що кожен вбитий українець відчувається, наче хтось із своєї сім'ї. Коли я відчув там гнів, коли я відчув ненависть до окупанта, а потім і до всього Русі. Російського представництва у будь-якому прояві, до руського духу. Коли я відчув цю ненависть, я зрозумів, що щось дуже сильно змінилося, бо раніше я собі не дозволяв таких відчуттів, почуттів. А тут воно з'явилося. Тоді я зрозумів, що щось. Я від чогось стаю далі, а до чогось стаю ближче. Це можна сказати про твій бізнес в Росії? Якщо читати статтю на Censor.net, ти давав коментар, що в тебе там був бізнес. Що з ним наразі і що це за бізнес був? Це був музикальний проєкт. А потім були ТВ-шоу, які я сопродюсував із Славою Досмухам'ятовою. Є такий продюсер. Всі проекти, які там були пов'язані з Росією, вони всі закриті і закриті безповоротно. Тож вже немає шляху назад. Ти ще був продюсером в кліпі «Шпілька каблучок» Леліта. Угу. Її позиція нам відома, вона підтримує війну проти свого братського народу, бо її коріння, вона сама з України. Чи вдалося тобі з нею поспілкуватися? Ні. Ти з нею говорив? Я, до речі, один раз я спілкувався тільки з Регіною. Коли вона мені написала, потім, я не знаю як, але виклала у собі в інстаграмі такий як скрін, де у цій переписці немає мене, і написала, що там я піарю за її рахунок. А в мене вже на той момент були скріни сумісної переписки, і це був перший такий досвід, якийсь дуже, дуже дивний. Наклепу. Що? Досвід наклепу на тебе? Ну, не те, що наклепу, взагалі дуже дивний такий. Я, знаєш, коли ти дав у відмашку, як кажуть, то ти не відчуваєш несправедливості до себе. Відчуття несправедливості, воно з'являється тоді, коли ти неспроможний дати у відповідь. Бо відчуття несправедливості, особливо, коли ти кажеш про нього, видає в тобі жертву, позицію жертви. Тому, напевно, я цього не відчував. Я просто відчув, В принципі, на цьому і закінчилося ваше спілкування. Тупі люди, от що я відчув. Так, на цьому закінчилося спілкування. І
Один раз мені написав Денис Косяков, я такий, також він був у Comedy Club Production, він продюсер на ТНТ телеканалі. Ми з ним разом у 2008 року я виграв «Сміх без правил» на ТНТ. Це дуже таке було популярне комедійне шоу. І після цього мене там запрошували. Я був в «Убойна ліга», Comedy Club. Мене Мартірос двічі запрошував туди. І, ну, щось я не відчував цієї теми. І Денис Косяков звідти, з Comedy Club Production, він писав, що дуже хвилюється, підтримує. Це єдине Росія? Я не зрозумів, як саме він підтримує. Я кажу, ну тоді ну, напиши щось. Ну, типу, щось скажи. Він каже, ну в мене там 100 з чимось людей на знімальному майданчику, і вони всі залишиться без роботи. Я кажу, так зашибіся, росіяне. Нет роботи, нет налогів. Нет налогів, нет вооружения. Ну він засяв. Не написав нічого? Ні, нічого не написав. Стосовно телебачення. Ти більше 10 років був дотичний до телебачення. Наразі, якщо відштовхуєтесь від опитування, то можна зрозуміти, що люди більше часу проводять в соцмережах. Як ти бачиш українське телебачення в майбутньому? Та чи вважаєш ти, що є місце для розважального контенту? Ну, 100% розважальний контент має бути завжди. І особливо під час війни, бо це відволікає, це дає психіці трохи перезавантажитись. Бо інакше можна реально війти у стан жертви, і це неспроможний стан. В нас є організація митців, які служать у Збройних силах України, яка називається «Культурний десант». Ми поїхали до прикордонників, на кілька днів приїхали до Чернігова, щоб зіграти, підняти бойовий дух, попрацювати з МПЗ, морально-психологічним станом військових. Бо у різних військових різні проблеми, у різних частин, у різних підрозділів. Хтось там на відведенні після бойових дій там був у Северодонецьку там 2.5 місяці, і вони приїхали, їх зустрічають. Тож там потрібні одні пісні, одні розмови. Там хтось, наприклад, хлопці там з групи Тору чи там інший якийсь підрозділ батальйону Софія, це патрульна поліція Києва, які під Жені Маршалом. Там всі спіци, там майже всі ветерани ЗСУ. І ти приїжджаєш, і саме їх відрізняє від інших, що вони в це граються. Вони, ну так, війна, які ігри, ми скажемо. Але ні, вони граються, тож в них є така, вибачте за слово, п***зм, такий легенький п***зм в тому, що вони роблять. І це допомагає їм працювати професійно. І саме цей п***зм у багато якому сенсі залежить від гумору, і гумор наче, знаєш, цей, вибачте, будь ласка, за це слово, але от ми вже його використали як номінацію, так, ще не останній, у кінці порахуєш. Цей п***зм, це наче такий камін, а гумор – це дров у цьому каміні, і тому гумор дуже круто допомагає. І у цьому гумору стільки сили. І ця сила, яка продовжує підтримувати. Тому, звісно, розважальний контент, він буде, він має бути. Але він має бути інтелектуальним. Бо саме у свій час 95-й квартал спрацював як така потужна зброя для того, щоб підірвати той політичний стан, який був в нас. І в Росії, чому народ такий тупий у своїй більшості і настільки наповнений шовінізмом, настільки наповнений імперськими замашками, це дуже багатому заслуга культури і особливо Comedy Club. Бо Comedy Club Production не дарма є компанією, яка була на початку викуплена «Газпром Медіа Холдингом», який приналежить до «Газпрому», а це приналежить до Путіна, бо він розумів, яка це потужна зброя. Тож Comedy Club – це дуже потужна зброя. Тому, якщо вирішувати питання від серця, а не від якихось брудних амбіцій через культуру, через розважальний контент, виховувати людей у різних напрямках, навіть там вивчення української мови, це через гумор
найкраще заходить і сприймається. Через розвагу, як це не пряма мова, значно краще це заходить, бо коли тобі починають, ну, типу, в навчительному тоні розказувати, як жити, як має будувати суспільство, сім'ю, там, вивчати мову і т.д., то ти врубається в тобі дитина, яка, ну, підросток, підліток, який починає свій супротив. І дуже багато енергії йде на подолання цього супротиву і дуже маленький КПД. Тому я вважаю, що за розважальним контентом, правильно зробленим, майбутнє, в тому числі медійне України. І яке, тобто це є, як ти бачиш в майбутньому, українське телебачення? Тобто воно буде дуже різне. Там має бути вся гама відчуттів. Там має бути розважальний контент, там має бути і ток-шоу, там має бути, звісно, новини, там політичне ток-шоу також має бути. Воно має бути вільним, як і вся Україна. Продовжуй, будь ласка, фразу. Зеленський. Я не знаю, Зеленський, ну, мій президент. Все. Залужний. Мій головнокомандувач. Путін. Путін, я вважаю, що Путін — це сатана. Кадиров. І не моє, до речі. Чи віриш ти в кохання на відстані, враховуючи те, що зараз жінки за кордоном, чоловіки воюють. І, в принципі, чоловіки не можуть виїхати за кордон. Знаєш, це дуже залежить від того, яке кохання було до того, як з'явилася ця відстань. І якби це, я не знаю, може жорстоко не звучало, дуже важливо ця відстань і ця дистанція в коханні. Чи оправдана ли вона реальна? Или вона із надуманих страхів? Якщо вона із надуманих страхів, то є вероятність того, що це повредить любові. Якщо це оправдано, то тоді, звісно. Тому що коли ти дійсно хвилюєшся за свою іншу половину, то це посилює твої відчуття. Ти постійно про неї думаєш, ти постійно щось робиш для того, не тільки пишеш, а щось робиш. В мене є знайомий, який відіслав жінку, коли там почалося, він з Миколаєва, здається, до Румунії. І вона не витримала, і вона, незважаючи на те, що він казав, ні, не можна, вона приїхала, ну, приїхала в Одесу, типу компроміс. Бо вона з дочкою, вона каже, ми будемо в Одесі, ти хотів дистанцію? Ось дистанція, але близько до тебе. І це тільки посилило їх кохання, бо це поступок. Потрапляв, якщо були напередки в таких важких точках, і під обстріли, під щось жахливе? Під обстріли, звісно, по нам лупашили ракетами, коли ми були у бомбосховищі на промзоні, прям тупо над нами. Там декілька будівель розфігачили. Ми мали ночувати в одному готелі, який розбомбили у ту ж ніч. Але там так сталося, що нас, коротше, залишили в іншому місці. Нас за нами так, знаєш, типу, смерть ходить десь поруч. Але показує нам, що поважає те, що ми робимо. Тож ми поки що потрібні миру живих. Тому в нас напередку нам волонтери дали бусик. У нас заглох бусик, тупо нас мають зустріти на розі двох вулиць, ну, типу, вулиці, двох дорог. І ми під'їжджаємо, зв'язку вже немає, і чуваків немає, які нас зустрічають. І у нас бусик глухне. І тут хвилини три, і з кущів виїжджає БТР, і дуло на нас. Я так кажу, хлопці, свої. І потім з кущів виходять чуваки такі в броніках на голе тіло. Кажу, що ви тут робите? Ми приїхали сюди, там, по розпорядженню МПЗ, підтримуєте нормальний психологічний стан військових. Він каже, так, бусик потрібно, типу, куди-то під крони дерев заховати, бо зараз всім прилетить. Кажу, окей, ми там. Ну, знайшли, як завести його, відштовхали. 24 лютого, коли я зрозумів, що Росія напала на Україну, бо тому що там на вторгнення війна, я спочатку, типу, ні, не може бути, ну як, так. 21 століття, що люди, а друге було розчарування, коли я зрозумів, що, ну, типу, люди, які там, в мене було дуже багато підписників з Росії, там майже відсотків 70, здається.
І я розумію, що люди, навіть які там писали мені там коментарі під вірші, такі ну, глибинні вірші, що вони починають мені там про 8 років на Донбасі говорити. Тому убогі, як так? І ти починаєш з ними ну, перший день. Я намагався раціонально спілкуватися, розумію, що там не працює це. І, звісно, мій якесь бачення світу, таке інфантильне, воно просто розрушилось. І я зрозумів, що я не розумію, як сприймати цей світ. Бо в моєму світі не було місця такому відвертому злу. А тут я його побачив і зіштовхнувся з ним. Цікаво з тобою говорити, але ж треба завершувати. Останнє питання. Чи варто очікувати в цьому році музичного контенту у вигляді альбому? Наприклад, першу пісню можна зробити, я знаю, записав відеопідтримку нашим воїнам ТРО, ЗСУ, всім 13 березня. А на пісню «Ду-ду-ду-ду-ду» винісемо «Орду» з мотивом пісні про Свєтку Лободу. Ми виселили Лободу з цієї пісні. Слухай, ну там було кілька таких пісень. Була «Ду-ду-ду», була там це переробка «Шаланди повні кефалі» там про Путіна, що це обичний п***ць. Була аналогів «Нєт». Але це все такі фанові пісні, вони були як, знаєш, жаропоніжаюча, дуже таке один раз випити і все. Бо тоді аналогів «Нєт» це в нас почали пугати, лякати там кадировцями і т.д. І коли ми підсилили цей меседж через пісню «Аналогів «Нєт», що, типу, на самом деле, ніха повна з тим, що вони роблять. І вона спрацювала у той час. Зараз вона вже не так актуальна. А там «Ду-ду-ду» також вона спрацювала на той момент як така мікромантра. Бо люди співали «Ду-ду-ду, винісі морду», і це вже зроблене. От як майбутнє, але зроблене. Винісім. Ну, типу, стопудово, ну, типу, це пройде. І вони, як би, внушали собі цю думку. Зараз ми готуємо кілька дуже потужних пісень. Одна з них називається «Переможемо тільки разом». Вона називається «Жовтий колір». Це пісня на підтримку тимчасово окупованих територій. Особливо Херсонщини, бо зараз є такий рух «Жовта стрічка», ми з ними співпрацюємо. Це рух ненасильного супротиву. І одночасно з цим це став такий колір окупованих територій. І ми створили синій колір, це колір вільної України, вільної частини України, який підтримує і каже свої слова підтримки, свої слова жаги до повернення. Спочатку Херсонщини, а потім... Бо Херсонщина зараз це як символ. Можна потанцювати. Це означає будильник, що треба завершувати. Думку. Так ось і написали пісню, яка про об'єднання жовтого і синього кольору. І там буде до цього акція крута, тож воно спрацює на як має спрацювати. Потім ми робимо дуже крутий трек з Сашою Чемеровим, від також культурним десантом. Я нагадаю на хвилку, що Саша Чемеров, він Чернігова. Так, і він офігезний трек написав «Полями». Це такий новий український культурний код, і це пісня про зміну відношення до України, а як слідство до всього, що тебе оточує, від пользовательського, від позиції користувача до любові, до любящої позиції. І ми навіть знімали зараз кліп кілька днів тому, позавчора. І це також буде запроваджений потужний меседж. Тож ми зараз працюємо, знаєш, ти запросив від мене альбом. Я зараз так не думаю. Я скоріше думаю, що ми робимо загалом культурним десантом, бо кожен з нас виконує свою роль, і кожен з нас дуже потужний у своєму напрямку. І ми розуміємо, так, тут маю я сказати, тут має Саша, тут має сказати Єрмак. І ми всі підтримуємо меседжі один іншого, щоб це посилити. І ну, це дуже... Дуже крута колаборація, в ній немає конкуренції, в ній є от така от співпраця і розуміння єдиної цілі, єдиної мети. Так. І це є те, чого не очікував Путін, якраз оцього єднання між людьми. Те, чого я б навіть би одну букву в тебе виправив, те, чого очікував Путін. Згоден. До речі, до культурного фронту можна взяти хлопця, який ми почули, маленький
Парубок збирає гроші. Да. Ще 10 тисяч гривень назбирав. Красавчик. Да. Дякую тобі, що підтримуєш морально-психологічний стан, морально-бойовий стан Збройних сил України, які наразі боронять північні кордони нашої країни. Дякуємо, що приїхав в гості. Дякую.